Мы 4 года подряд становимся чемпионами Европы в командном зачеті, но всегда не получалось взять все-таки эту высоту. Радість бойових самбістів, які здобули командне золото чемпіонату світу, можуть зрозуміти не всі, каже Ельхан Велієв. Десятиліття самбісти завершували змагання за крок до перемоги, але кожного року українські бійці поступалися збірні Росії. І за 3 винятками чемпіонати світу відбувалися в Російській Федерації. Цього разу змагання організували в столиці Таджикистану, де й здійснилася мрія кількох поколінь спортсменів і тренерів України, каже Ельхан Велієв. Мы всегда выступали российской сборной, и в этом году в Душанбе мы обошли российскую сборную и обошли так, что получается на 2 месте сборная Таджикистана, на 3 сборная России, на 1 сборная Украины. У нас получается 4 золота, 1 серебро, 1 бронза и 1 4 место. Олександр Марчук, віце-президент Федерації бойового самбо України та президент Хмельницької обласної федерації, констатує, цього разу Україна представила найсильніший склад своєї збірної. Склад збірної був досить сильний, стали вперше в історії чемпіонами світу. У збірній України, щоправда, не було жодного нашого земляка, бо Феді Рябков, майстер-міжнародник, в Душанбе не їздив. Феді Рябков є першим номером збірної України.